В день 5 гривень, після 20:00 – 7 гривень. Таку вартість проїзду у міському транспорті пропонують встановити в Івано-Франківську. Сьогодні провели громадське обговорення. Рішення виконавчого комітету буде базуватися вже на громадських слуханнях, які будуть запропоновані самим громадським колективом, який буде присутній сьогодні. Який ваш проект, які ваші пропозиції? Проект рішення передбачав підняття тарифу до 5 гривень до 20 години і до 7 гривень з можливим коригуванням до 6 після 20 години. Це вечірній час. Франківчанка Лілія Терінова каже, що інформацію до мешканців не доносять, а актів обстеження по кожному маршруту, якими автори проекту обґрунтовують таку ініціативу, не було у вільному доступі. Тариф складається з чисельника та й знамених. Чисельник, по перевізнику, дуже добре порахували свої витрати, а знамених цих пасажирів хотів. Я думаю, що порахований він не досить достовірно. Ви кажете, що ви обстежували, яким чином цей пасажир хотів. Ви які документи складали? Акти обстеження. Їх можна десь оприлюднити, щоб люди з ним познайомилися, з тими актами, наскільки вони достовірні і наскільки вони відповідають методиці розрахунку. Житель Івано-Франківська Олександр каже, що пасажиропотік при нових тарифах зменшиться. Ініціюємо розроблення свого приложення на шпалу блокмакар, і кожен буде їздити зі своїм водієм, роботи, інститут і все решта. Я попереджую. За підсумками громадських слухань вирішили, що пропозиції до проекту рішення прийматимуть до 23 грудня. Далі цей проект рішення розгляне міськвиконком. Вікторія Ковсун, Ігор Струк, ТРК, Карпати.